Якби ви знали, що вони витворяли з імуществом. Ви подивіться оцей дом Бендюка. Прекрасний дом, добра, повно. Що вони перетворили на Урал все? Ось отже таке саме. Таке ж самісіньке. Що вони перетворили, мародерствували, понімаєте? О, страшне. І кажуть, освободіть, і кажуть, там манали, я кажу, ваше освобождення на танкісті. Вони кажуть, я кажу, я вас не боюсь, можете застрелити, можете тут. Каже, якби ми знали, хто, ми б його кончили. Кажу, а ви знаєте, там напереді стріляли ету поросят, крові було повно, стріляли у дзеркала, стріляли ету, ми все знаємо. О. А ви просто А скільки вам років? Мені? 69. Не чуся, як тебе звати? Оксана. Оксана. Життя пройшла, я вам зараз можу на гармошці це робити. Серйозно? Як вас звати? Скину, Федор.